Так, всім приветик. Це моя котельня. Ванька. Дрова сушиться тут. Все як має бути. Так, котел є саморобний. Котел ОДВО, принцип строполи. Хто знає, що це таке, то розуміє. Це мало відкривати заслонку вгорі. Ну, поки що стоїть, не відкривай. От таким методом воно собі працює. Зараз воно горить природнім методом, без вентилятора. Вентилятором де вгорі. Отут. Зараз воно показує, отут приблизно оця штука буде. Отут, то це буде порожній котел. Тобто десь сантиметрів там 5-7 є вуглю або дров. Горить воно у мене від 7:30 ранку. Зараз є 10:30. Тобто воно горить десь 14 годин горіння його за цілий день при температурі 50-60 градусів. Зараз у нас на котлі 50. Це вже вечір. Тобто це вже ніч. Тобто за цілий день воно горить скільки часу. Тут у мене має бути ще одна під'єднана одна ветка сюди. Дві працюють. Зараз у мене підключено в хаті 9 батарей. По 82 сантиметри. Так. 9 батарей. Мені цього стає повні. У мене тут стоїть розширительний насос. Трьохходовий. Отак. Котел у мене один раз плакав. Сирими дровами закочегарили нормально. От є результат. Все, решта він працює так, як має бути. Варив я сам його. Тут є 1.5 метра загрузки, тобто від дна. І сюди по двері, рівно по двері, це є 1.5 метра. Ну, я трошки кидаю більше, ну, це таке. 1.5 метра є загрузки. У мене є одна ручечка така. Хто розуміє, який принцип? Я зараз відкрию. Так, там є шток всередині. Зараз я потягну за ручку. От я тягну за ручку. Отак. Тягну за ручку. О! Потягнув за ручку, защіпив на місці, так є. От такий в мене є розпилювач повітря, так званий. Це в мене такий вогник робиться. Це є вже саме дно за цілий день. Нагар, звісно, на двері там. Нормально. Цього тепла мені в хаті стає. Такі. Просто стає. Це все я сам варив. А це є внутрішня труба. Оця, що йде зараз тут. Отак буде гіветко. Вона йде суцільна. Це внутрішня. Зовнішню я варив. Цей кусок, цей кусок і цей кусок. Ну, з чого мав, з того і варив. У принципі. Майже стінками цієї труби і цієї труби у мене є 4 см. Отут є 4 см по колу. 4 см води є всередині. Хто розуміє, що це таке, той буде розуміти, що сі робить. Хто не розуміє, то ліпше спитайте тих, хто розуміє. Система саме простенька в мене стоїть. Мені її стає. Я не користуюсь перший рік. Зараз воно горить природнім методом. Вентилятор відключений. Я собі зробив, що вентилятор. В разі чого я свого. Клац. Я його включив. Оцей бачок. Що це таке? Він в мене стоїть на димоході. Димохід в мене постійно гарячий. Постійно. Оцей бачок 20 літр. Він у мене нагрівається за пару годин. Я його можу використовувати як технічну воду, як для худоби, як, ну, для будь-чого. Я собі його можу підкачати води, забрати води. Скільки мені потрібно, скільки я собі регулюю. Тобто, дармове тепло. Це тепло і так виходить в комінок, а воно мені ще гріє воду. Автоматично.
по ходу діла. Воно собі тут вигнуте полукругом. І оце там, ну, 20 сантиметрів. Воно мені гріє воду. Іменно оцей димохід, який просто йде в повітря. Ну, я ще плюс до цього маю теплу воду, просто яка мені потрібно використовувати у своєму хозяйстві. Отка в мене котельня невеличка. Невеличка, реально невеличка, бо вона є 2 на 2,5, якщо я не помиляюсь. Віддай так. Отут є поскладжуваний ще один ряд дров. Отако сюди. Воно полегонько підсихає. Це таке, це вже собі з часом будемо їх палити. Ну а оці дрова, які гріються від котла, за сутку часу вони вже стають не сирі, а як то кажуть, полусладкі. Тобто тут, ну, вже їх можна ділити, бо в котел я закидаю дров на не сирих, сухих, сирих, сухих. Ну я собі чередую їх. А вже цих дров, то я вже можу закидати їх майже більше як пів котла. Зверхі трошки сухих, запалюю, і воно вже собі поступово гріється. У мене тут ще є також тирса. Тирса це те, як ми різали дрова. Така тирса виглядає. Просто дрова. Ось я покажу, як класно. Просто тирса. Я її пересипаю дрова. Мені на більше часу горіння стає. Тобто я кидаю сирих сухих. Пересипаю сирих сухих, тобто мені це займає 10-15 хвилин, я цей 1.5 метра загрузив, але мені стає там на 12-14 годин горіння. Ну, я рахую, що це є нормально. І для мене зараз це супер, просто супер. Були морози, невеликі морози, звісно, але були морози. Нам в хаті супер, тепло. Рано встали, красота. Тобто палимо зранку до вечора, і вечором загружаю нову партію, і до ранку. Загружаємо яким методом? Накидаємо дров, доки тут буде вгорі. Отут вгорі накидали,